Ця сфера обслуговування в Україні приходить на нові правила. Справа в тім, що в дію вступила норма закону про мову, що був прийнятий ще позаминулого року. Вона передбачає, що працівники закладів цієї сфери мають спілкуватися з відвідувачами українською. І тут хотів би пояснити: ці зміни в першу чергу стосуються суб'єктів господарювання, а не всіх громадян країни. Тобто магазинів, ресторанів, кафе, аптек, заправок та інших підприємств, в тому числі інтернет-магазинів та каталогів. Також українською має надаватися інформація про товари та послуги закладу, наприклад, у меню, на квитках, цінниках, в інструкціях, маркуванні. Тобто, якщо ви прийшли до магазину, звернутись до вас мають саме українською. Якщо ви, наприклад, продовжите розмову російською, продавець може продовжити спілкування з вами мовою, яка вам більш зручна. Якщо це, звичайно, за вашим бажанням. Щодо штрафів, по-перше, вони не стосуються громадян і жодним чином не можуть застосовуватися до відвідувачів чи клієнтів. Говорячи про штрафи, йдеться саме про суб'єкти господарювання і тільки у випадку, якщо їхні працівники відмовляться спілкуватися українською мовою. Але важливо зрозуміти, що штрафи не самоціль. Накладати їх просто так ніхто не вправі. Тільки за умови фіксації випадків порушень та винесення з першого попередження, яке має бути виправлено впродовж року. Але не факт, що порушення підтвердиться і штраф застосують, бо кожен випадок розглядатиметься окремо. Мета цих змін впровадити культуру спілкування в Україні державною мовою. Йдеться перш за все про повагу один до одного, а також до держави. Як громадяни у побуті, ви маєте право продовжувати спілкуватися тією мовою, яка вам більш зручна. Тільки тепер, зайшовши до закладу, обов'язково почуєте саме вітаю. Плекаймо мову та повагу одне до одного.